Всім привіт! На зв'язку сьогодні з вами я, Катерина Мосієнко, яка є фітнес-тренером, яка є тренером групових програм, працюю у фітнес-клубі «Енерджим», є викладачем Інституту фізичної культури і спорту. І сьогодні у нас буде така надзвичайна тема, з якою мені допоможе Аліна. А мене звати Аліна Корнєва, я є beauty and health coach, де показую, розказую кожній дівчинці, як харчуватися і як зробити так, щоб покращити свій вигляд. Да? І отже, у нас така дуже цікава сьогодні тема, бо Катя мені вислала своє фото, що вона щось питалась там повторити мій макіяж. І макіяж незвичайний, це буде макіяж виключно помадою. Так трапилося, що я була у відпустці і забула всі пензлики, тіні, рум'яна. В тебе таке було? Так, звісно, не раз. А у вас таке було, що ви поїхали у відпустку і просто все забули. Да? І ну, помада в нас завжди є в нашій сумочці. Да? І я показала декілька образів тільки виключно помадою, і Катя повторила, але трошки не так. Тобто, і ми сьогодні, давайте я покажу вам, як це зробити. Легко, і у нас буде два макіяжа. Один буквально за 30 секунд, більше не потрібно, а другий більш такий вечірній. Так? І в нас сьогодні буде, в мене така класична червона помада. Бачите, така? А в мене от така от яскрава рожева, як фуксія. Як вам? Ви колись малювали взагалі губи? Або щоб були і на повіках, і на ваших щоках тільки одна помада? Якщо ні, залишайтеся, і ми будемо починати. На нас з Катюшою є тільки тональна основа, бо ми будемо робити помадою, це кремова текстура, і у нас повинна бути кремова текстура на нашому обличчі. Отже, в мене червона. Приступаємо. Можна це робити пальцями, пензликом або губкою. І наносимо на щоки. На одну і на іншу. Правило таке, яким, коли ми посміхаємось, то на оці щочки ми наносимо і розтушовуємо. Це робимо швидко, бо в нас помада Artistry, вона дуже-дуже пігментована. Не бійтесь, якщо у вас там щось, знаєте, так забагато, ви можете завжди прибрати. Бачите, як м'ягенько воно так розтушовується. І дуже такий, ну, як для мене, такий натуральний, да? Так, так, абсолютно такий. Як вам? Як, знаєте, як з мороза. Ага, от я там з язика зірвала. От, дивіться, як виходить, так? От. І це перший варіант. В нас є складка, да? З пунчиком чи на пальцях, що у вас залишилось, в складку і до свого візка. Ось так. Бачите, навіть нічого не потрібно мазати. Клас! Як вам? Дивіться, як воно виходить. Так прям взагалі легесенько? Легесенько. Я кажу, можна отак помадою пальцем макнути і вже мусор винести вже іншу людину. Я чула, що можна рум'яна так наносити, але от з приводу помади взагалі от прям да. Вперше дізналася. Дивіться, клас. Як воно. І все, в нас вже перший макіяж готов, ще губи, так? У нас такі легенькі, тому ми будемо просто так прихлопнемо. Можна пальцем розташувати. І у нас такі легенький-легенький перший макіяж, який можна зранку нанесли і пішли. Да? Дивіться, який зразу вигляд інший, зовсім інший. Да? Такий свіженький, дійсно як з мороза, легенький такий макіяж. Як вам? І це, от, бачите, без фільтрів ми знімаємо, як воно є. І зараз давайте ми його трансформуємо в такий вечірній макіяж. Ми зробимо Smoky Eyes помадою. В мене та ж залишається червона, а в Каті відтінок фуксія. Ну що, поїхали? Страшно? Та ж поїхали. Ми беремо саме найголовніше правило, да? Коли ми з вами малюємо смокі, щоб в нас не було таких панд, да? Не повинно виходити за лінію нижчих наш рісниць. Ві, да? Ось так. Тобто у вас, я отак намалюю, отак от. Бачите? Це така лінія, за яку більше нічого не виходить. І також це дуже пігментована помада, тому ми прихлопнемо. Так. Ви
інтенсивність ви вже самі будете собі... По одному оку, так? А можна і на друге. Ага. Можна одразу і на друге. Але це робить швидко, бо помада дуже пігментована. Ми намалювали вії, щоб не затягувати ефір, бо такий спонтанний. І розтушовуємо всі. Головне правило у макіяжі, що всі лінії ми наверх тягнемо. Дивіться, які. Так, я тут. Ну так, звісно, одразу погляд міняється. Да? І не бійтесь яскравих відтінків. І, до речі, попереду зима, да? І таким чином ми можемо підіймати собі настрій. Дивіться, совсім трохи-трохи. Інтенсивність. Ну, то може... так яскрав... то мені можна ще, да, додати? Можна ще, угу. Так. Бачите, як виходить? Як вам? До речі, подивіться на мої очі, які вони стали такі прям голубі-голуби. Підійде карі глаза, підійде. Підійде для всіх. Не бійтесь. Дивіться, які очі. Клас. А, бачиш, Юля написала, давно було цікаво, як це ти робиш. Все. Бачите, скільки часу зайняло? Менше хвилини, так? Да? Ви можете, якщо там трошки ви там зайшли, бачите, спонжик в мене з тональною основою, трошки потушувати. Ось так. Так? І якщо ми от з вами повинні розуміти, що в нас... це кремова текстура, і ми її повинні зафіксувати. Чим ми можемо зафіксувати? Це взяти рум'яна і трошки, знаєте, як тою пудрою додати. Це в мене так. Такі безблизькі, так? А в мене золотим таким сяйвом. І неважливо, які у вас є. Просто для того, щоб зафіксувати. Інакше у вас попливе все. У мене, коротше, була така ситуація, колись я мала їхати на турнір. Я завжди, до речі, оце те, що ми зараз малюємо на камеру, для мене це такий стресовий фактор. Я завжди навіть на турніри малювалася вдома, я вставала в 6-й, в 5-й, але малююсь так, щоб мене ніхто не квапив, я була спокійно. І я вирішила, купила блискітки, і вони були на гелівій основі. А тіні в мене були пудрові. Там таке вийшло. Можна, що ще можна додати? Можна так залишити. Бачите, в мене є тільки... О, який гарний, дивіться. Дивіться наші очі, як вони просто змінилися. Колір став більш такий яскравий, насичений. Можна ще додати, наприклад, тіні або пудру. Отут всередину. Щоб не такі були заплакані. А, до речі, да, кажуть всі, рожеві тіні, там ще якісь, да, будуть заплакані очі. У нас заплакані? Ні. Ніхто не плаче. Дивіться, головне це просто, і Катюша не є професіонал взагалі. Взагалі не професіонал. Але це можна зробити просто. Ще такий маленький нюансик для того, щоб ваші очі, і якщо ви, наприклад, дуже там багато там нанесли помади, да, і вам ну, здається, що такі заплакані очі у вас, то беремо карандаш. Да, олівець беремо і межі рісничку, міжвійку тут прорисовуємо. Да? Я візьму теж, бо мені, вибачте, так. От, ви можете трошки, і воно тоді розділить яскравий колір. Я вам зараз покажу так швиденько. Дивіться як. Да? Гарно? Да? Малесенькі штришочки там нанесли і вже яскравий колір... відтягнули від ваших очей, так. Воно, звісно, зручніше робить, коли він не промальований, так. Тому так от, да? Але спонтанний ефір, ми не робили нічого, дивіться, як гарно. Ну що, це у нас вечірній макіяж, і ми наносимо нашу одну ту саму помаду яскраво на наші губи. Да? І вона мені подобається з таким кінчиком, бачите, бо зараз не в моді олівці для губ, так не модно, да? І ми наносимо. І в нас матуюча текстура, одна та інша.
дуже незручно. І хочеться, щоб не затуляла, да, вам нічого було видно. Я можу ще пензликом тільським. Яскраво, да? Бачите, як? О, які наші зуби. Клас, я трошки так зараз тут підправлю. І бачите, в принципі, да, яскраві кольори, але не жовтять взагалі, а от білизну зубів не робить жовтим. Та ой, що, як гарно. Як вам? Дивіться. Клас! Чи робили ви б собі такий макіяж? І, до речі, якщо у вас відпустка, як в мене було дві помади. Я робила перший макіяж, другий вечірний. У мене ще була рожева помада, яку я робила повністю, ти бачила, мабуть, да? І ніс, і скули, так інше. Отже, макіяж – це просто і легко. Головне – підібрати. Дякую. Головне – підібрати свій відтінок. В мене така, в мене Artistry матова помада, це із новинок то, що вийшло, вона підійде всім. Всім дівчатам. Такий колір, знаєте, який не прогадаєте. Дуже відбілює зуби, бачите, які, да? Вона не, вона матова, але вона не робить такі вузькі, да, губи. Ви бачили нас без макіяжу, да? В мене вони дуже тоненькі. Да? А в Каті рожева, теж матова, і вона більш для дівчат, які мають холодний підтон, да? Яким більше йде рожеві відтінки, знаєте, не теплі рожеві. Вона дуже гарно буде підкреслювати ваше і обличчя, буде такі, знаєте, свіженькі більше. Ну, ось такий незапланований ефір, Етер в нас вийшов. Якщо вам подобається, будемо робити більше. Задавайте свої питання, що ви хотіли ще. Можливо, ви хочете взагалі корекцію тільки помадою або стрілки помадою. Що, так теж можна? І теж можна, і стрілки можна помадою зробити. Я вважаю, що цей макіяж повторить кожна. Якщо немає губки, в нас є наші пальці. Всім пока! Всім пока! До побачення!